Так, добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок, 6:47, ну вже осінь, туман, зараз, знаєте, утром оце думаю, що так даве на голову, даве, туман це хуже все, правда, і їхати тяжело, і на мозги тяжело теж, нам теж не угодиш, літом жарко, зимою холодно, осінню туман, одним словом, все добре, мої хорошенькі, я вчора у 8:15 вже вирубилась. Боже, я от почала приймати, дівчатки, оці таблетки. У мене появився сон. Правда, в час ночі встала, попила води, лягла, ну і в 5:15 з будильничком. Ви знаєте, я себе так чувствую хорошо. Я обично, ну от, напевно, з 8 до цього времени, це, напевно, мій сон. А то я обично час в 12, що думаю, ні-ні. Я ввечері з вами наговорилася. Зайшла в магазин, купила собачкам, покормила собачок, поговорила ще з ними і усе. Так, мої хорошенькі, на саме головне я вам хочу побажати найпрекраснішого дня, найлучшого настроєння. Я це говорю кожне утро і буду говорити. Дівулечки, ну, мальчики, обіжайте, що до них не обращаюсь. Мальчики, ви щоб знали, ви завжди у нас тут. Ви завжди з нами. Ми ніколи про вас не забуваємо, тому що ви частичка нас. Да. І якщо я більше обращаюсь до дівчат, ну ви ж розумієте, дівчатки ж, ви ж платічка не носите, ні, а дівчатки носять. От я хочу сьогодні їм сказати, що я взагалі на роботу в шльопанцях через пальчик і в такому от костюмчику легенькому, тому що я ще не хочу. Вчора була в кросовках, в ласінах, ні. Я ще хочу з літом походити. Зараз воно не жарко, не паре, так хорошо. От іменно хорошо. Костюмчик оділа, шльопанці вділа, взула, машину запригнула, там вийшла. Даже якщо дощ, ну і що? Пройшлась по калабатам, попригала по ним, прийшла на роботу, в'єтнамки перезула. І отак от буде цілий день. Говорю ще раз, мої любимі мужчини, ви в нас от тут. Ви отако в нас, ви знаєте? Все, щоб ви знали, що ми про вас не забуваємо. Але, дівулечки, сьогодні я вам до в'єтнамочках, в костюмчику. От поки мені хочеться, знаєте, зараз така погода, навіть коли буде холодно, от я люблю такі речі, воно свободно, не жарко, не паре. Ну, розумієте, я ж жіночка крупненька, і воно десь може мене запарило. Слухайте, сьогодні прическа у мене така, знаєте, напевно, таке якесь спокійствие, отака в мене і зачіска, так? Я от коли, я взагалі люблю такий легкий дурдом, а сьогодні ні, сьогодні думаю, світуль, заложи волосики. Боже, я навіть губи не накрасила. Мама моя, ну в мене в машині є блеск, щас. Я все наверстаю, думаю, що мені не вистачає? Що в мене? А я сьогодні очі вмила, зуби почистила, волосся заклала, а губи не накрасила. Ні-ні, не підходить, не підходить. Лучше я піду не розчасно, але з накрашеними губами. Дівчатки, ви що, губки це святе. Так що, мої хорошенькі, на роботу ми входимо тільки з правої ножки, тому що від вашого настроєння залежить весь день. От ви просто прислухайтесь до мене. Якщо ви тільки прийшли на роботу і у вас хур-бир-бур, все. От пиши пропало, ідіть додому, не буде нічого. Но ви прийшли, пархайте, літайте, всі думають, що з тобою случилось, а нічого не случилось. У мене просто хороше настроєння. Так що, мої хорошенькі, це кожне утро буду вам говорити, нравиться комусь, не нравиться. Так, свої льотики заклюйте і мовчіть, а я буду це говорити. Так, дівулечки, зараз ще думаю, що я забула вам сказати. Ви все время мене питаєте, де я, що роблю, де я, куди ходю. Дивіться, дівчатка одна пише, чи привикла я сразу з зубками. Дівчатки, я що з зубками, що з імплантами привикла сразу. Мої зубки, моя, ні, у мене такі великі губки, що дуже мало видно зубки, понімаєте? Ну зубки у мене обалденно класні і дуже з ними удобно. Це у мене перламутрова кераміка, яку зробила Ірочка. Дівчатки, хочете красиві зубки, їдьте до Ірочки. Хочете красиві, так, бровки, подождіть, я мала йти на корекцію, але у мене не вийшло. Їдемо до Юри. Ці мої губочки до Валюшки, ну і, понятно, убрати щочки до Максима Максимовича. Дівчатки, я завжди з вами ділюсь там, де я ходю. І тим більше, я роблю, і от на мені все видно. Результат того, що я роблю, на мені, я показую кожен день з зубами, без зубів, щочками, без щочком, до брови, після. Ну, губки тут, понятно, тут не замітити нельзя, але все одно я скоро піду і зроблю цю бабочку. Так що, красотулечки мої, качество. Так, дівулечки мої, я вже виїхала на роботу. Ну, опять скажуть, мальчики, дівулечки, не обіжайтеся. Дівчатки, я вже губки накрасила, мальчики теж, дивіться, я вже губки накрасила, прямо як ожила. Слухайте, ні, ну губки накрашені, це взагалі. А це щось я собі, слухайте, натерла, я такого чуть-чуть натираю, і зразу в мене красні п'ятна. Так, температура 19 градусів, як одна жінка приходить. Моя внучка не хоче йти в школу, бо світулечка не сказала погоду. Лялечка моя, значить, туман, 19 градусів, не холодно. Ну, вітровочку треба брати. Хорошо, моя зайка, іди в школу, моя дівчатка, іди спокійно. Не замерзла.
замерзнеш. Ну, вітровочку бери, хорошо, щоб не було тобі прохладненько, тому що може бути трошки прохладненько. Так, слухайте, мої хороші, я вам хочу сказати, ви знаєте, я ніяк не наважуюся піти до свого Максима Максимовича опять. Ні, глазки я зробила, щочки я зробила. Дівчатки, я хочу трошки зробити підтяжечку грудей. Ну, от примірно, я вам говорю, як воно є. Должно бути там примірно 27, у мене 29. І Максим Максимович мене ждає кожен день, але я не можу наважитись, дівулечки. Ну, хочеться і колиться.